Допоможіть врятувати життя. Десятирічна Соня Погорєлова з перших днів бореться за повноцінне життя. Дівчинка отримала травму голови під час пологів. Потім були місяці реабілітації та лікування. Чотири роки тому в дівчинки почалися проблеми з суглобами. Ходити соні доволі важко. Покращити стан. Обіцяють лікарі. Може операція на тазостегновому суглобі. Ціна питання 100 тисяч гривень. Таких грошей сім'я дівчинки не має. Просять небайдужих про допомогу і підтримку. Банківські реквізити бачите на ваших екранах.